Усім доброго дня! Ми з вами знаходимося сьогодні поблизу міста Суми, Сумська область, Україна, 29 жовтня 2023 року, поблизу відвалів Фосфогіпсу. Ви можете побачити тераси Фосфогіпсу. Як бачимо, 4 вже практично мають зону озеленення і розвитку рослинного покриву, і 5-та ще зі свіжим фосфогіпсом тераса. Мене звати Черниш Єлизавета Юрівна. Я доцент кафедри екології та природозахисних технологій Сумського державного університету. Також за кадром ви будете чути голоси моєї колеги з моєї кафедри Олени Яхненко. Будемо дивитися на підвал ближче. Дякую. Що ж це таке фосфогіпс? Отже, ви бачите цей простір. Це дегідроцефату кальцію. І основна формула, як у гіпса. При цьому він може мати різні домішки, які залежать від технологічного процесу, а також від сировини первинної. Є варіації очищення фосфогіпсу та можливості його використання. Традиційно його використовують як меліоранта в сільському господарстві, також в будівельній сфері. Звичайно, якщо є присутні радіонукліди, то це окремий напрямок поводження з таким фосфогіпсом. В Сумській області всього десь 15 мільйонів тонн фосфогіпсу знаходиться, можливо, навіть вже більше. Слід зауважити, що він вже тестований і перевірений щодо контамінації радіонуклідами і, в принципі, відповідає фоновим нормам, що дозволяє його використовувати у біопроцесах. Хочу зауважити, що це досить цікавий напрямок, який також йде в таку струю з переробкою відходів в енергетичних цілях у процесі біоенергетики. Адже основні продукти, які ми можемо з вами отримати, вони стосуються як отримання біогазу, наприклад, в анаеробному зродженні, біометану, аналогу природного газу, так і дігестатів. Дігестати можуть використовуватися в сільському господарстві як органічне добриво. При цьому є напрям застосування різних мінеральних домішок, які допомагають розкрити повний потенціал дігестатів як добрив. І проводити біоремедіацію забруднених територій, що досить таки актуально на сьогодні. І при цьому використання фосфогіпсу як домішки мінеральної при анаеробному збродженні органічних відходів може бути досить цікавим напрямом застосування в процесах збродження з виробництвом корисних біопродуктів. І цей комплекс органомінеральний, який ми можемо отримати, дозволяє досить цікаво поповнити макро- та мікроелементами поживне середовище для розвитку рослин і при цьому стимулювати розвиток біому ґрунту. Давайте ще пройдемося і поглянемо на цей відвал. Зауважимо, що також в цьому напрямку є тераси. Їх тут не видно. Ми знаходимося на вершині площадці, на вершині відвалу. Відповідно, тут саме привозять нові партії фосфогіпсу. Тересування відвалу також цікаве з точки зору моніторингу, з точки зору міграції елементів фосфогіпсу в тілі відвалу. І відповідно до терас може змінюватися певні домішки, які присутні фосфогіпсі. При цьому дослідження показало, що на ньому можуть розвиватися різні груповування рослин і мікроорганізмів. Цей напрям на сьогодні набуває все більшого поширення,
І можемо зауважити, що сьогодні у нас є співпраця як з чеськими колегами, з німецькими колегами, з польськими колегами, литовськими колегами, які займаються саме напрямом переробки фосфогіпсу. Дякую за вашу увагу. Отже, продовжимо наш екскурс по відвалам фосфогіпсу. І хочу зауважити, що ви можете побачити такий ставок для фільтрату з фосфогіпсових відвалів. І далі вже у наші траси з певним рівнем рекультивації. Як бачимо, досить цікавий розподіл за сукцесійним рядом рослин. Ми бачимо, і деревні рослини присутні також. Окрім верхньої тераси, яка із свіжого фосфогіпсу у нас сьогодні знаходиться. Йдемо далі. До вашої уваги поверхня фосфогіпсу. І за рахунок того, що вже декілька місяців достатньо волого, на поверхні починають оселятися найпростіші водорості. Ось знов таки поверхня набуває зеленуватого кольору. Тобто це ще раз говорить про те, що фосфогіп можна використовувати як субстрат, який містить компоненти, необхідні для життєдіяльності багатьох організмів, серед яких мікроорганізми і зелені рослини. Продовжуємо наш маленький моніторинг поверхні фосфогіпсового відвалу. І якщо на минулому відео видно було тільки знов таки зеленуватий колір поселення мікроскопічних рослин, то ось тут я зараз спробую збільшити. Видно, що на поверхні починають поселятися мохоподібні, які теж полюбляють вологе середовище, і навіть певні види покритонасінних. І знов таки тут будуть як одно, так і дводольні рослини. Тобто поступово починається розвиток сукцесійного угрупування. Ще одна відеофіксація діляночки. Зразу під першою терасою існуючого відвала. Тобто ось там ви бачите свіжий фосфогіпс. А ось саме тут розвивається сукцесія на зволожених діляночках. І ми бачимо розвиток як мохоподібних, їх чітко видно, так і далі вже починають заселятися покритонасінні. Да, звичайно, ті рудерали, що оселяються найпершими, але поступово угруповання буде змінюватися, йдуть сукцесійні зміни. До вашої уваги хочеться показати, як виглядають всі тераси відвалу, і можна бачити, що на нижніх терасах, які вже достатньо давно піддаються сукцесійним змінам, особливо, ось дивіться, друга тераса, розвиваються вже деревні угрупування, а в основному це рабінія, якщо брати дерева. Ну, а із зеленого трав'яного покриву достатньо велика різноманітна група як злакових рослин, так і є деякі дводольні. Ну і верхня тераса ще на поверхні фосфогіпсу не вкрита додатковим матеріалом. Це свіжа тераса, тому ви бачите, що вона зовсім-зовсім гола. Білого кольору свіжий фосфогіпс. Ну ось приблизно так виглядає рельєф, який змінюється під впливом утворення відвалів. Поки можна бачити, як поступово змінюється субстрат і заселяється зеленими рослинами.